Хмельничанка Альона Паськова розповідає, що через відсутність укриття в єдиному дитячому садочку у їхньому мікрорайоні змушена возити 3-річного сина до дошкільного навчального закладу у сусідньому районі. Каже, через це прокидаються на годину раніше. Я працівник критичної інфраструктури, мій чоловік також. Нам дуже незручно возити нашу дитину за 5 зупинок від нашого будинку. Хотілося, щоб наші діти були в нашому садочку, близько біля дому. Це було б зручно і дітям, і нам все-таки, щоб в нас було безпечне укриття. Ні в будівлі дитячого садочку, ні на території, ні поруч немає приміщення, яке можна було б використовувати на випадок повітряної тривоги для 250 дітей та працівників, які можуть одночасно перебувати в закладі дошкільної освіти, розповідає його директорка Інна Юркова. Ми зверталися до управляючої муніципальної компанії, яка обслуговує нашу територію, щодо можливості виділення приміщення поруч, але, на жаль, такого приміщення немає. Водночас ми зверталися і до директора підприємства, великого потужного підприємства, яке поруч з нашим садочком, щодо укриття, але, на жаль, вони теж не можуть нам надати таке приміщення. За словами Інни Юркової, у закладі є 2 підвальних приміщення площею 8 та 20 квадратних метрів. За підсумками обстеження нашого укриття, нам було рекомендовано використовувати його лише на 20 осіб. До нас декілька разів приїжджали представники Хмельницької міської ради, у нас був представник будівельної компанії. Дійшли висновку, що нам потрібно будувати укриття, воно має бути окремим від будівлі. Нині приблизно 200 з 300 дітей з садочку відвідують заклад дошкільної освіти у сусідньому мікрорайоні, каже Інна Юркова. В період серпень, середина листопада, у нас вибуло близько 30 дітей. Коли батьки писали заяву на відрахування, вони майже всі говорили, що як тільки садочок відкриє двері, вони до нас повернуться. Поки приміщення дитячого садочку простоює, здавати його в оренду не планують, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Юридично ми не можемо здавати в оренду комунальну власність, тому що це власність Хмельницької міської ради. Взагалі такого питання не розглядалось не тільки про цей садочок, взагалі в цілому. Ми категорично проти, щоб в наших закладах взагалі здійснювалася та діяльність, яка не повинна здійснюватися. Нині 4 з 65 дитячих садочків у Хмельницькій громаді зачинені через відсутність укриттів, розповідає Ольга Кшановська. Це 3 в місті Хмельницькому і 1 в громаді. Дітки даних 4 закладів переспрямовані по територіальній приналежності до найближчого садочка. Ми в бюджет 23-го року клопочемо про закладання коштів на проектно-кошторисну документацію будівництва укриттів. Далі будемо клопотати про виділення коштів на їх будівництво. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.